Підсумковий інформаційний випуск області. Подільська панорама. До вашої уваги в студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Вітаємо вас. І на початку короткий анонс програми. Боргові перепони у Славуті досі не ввімкнули центральне опалення. Про світовий день боротьби з бідністю або як злидні з хати вивезти. Спорт. До Хмельницького повернувся професійний футбол. Винуватець аварії поблизу Кам'янця-Подільського громадянин Молдови буде перебувати у СІЗО 2 місяці. Таку міру запобіжного заходу обрав Хмельницький міськрайонний суд 14 жовтня. Йдеться про водія вантажівки, котра стала причиною аварії на Тещиному Язиці 12 жовтня. Нагадаю, неподалік села Гуменці Кам'янець-Подільського району мікроавтобус із пасажирами зіштовхнувся із причепом вантажівки. 4 людей загинуло, 14 отримали травми. Водію іноземцю інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили загибель кількох осіб. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років із позбавленням права керування транспортним засобом строком на 3 роки. На даний час ухвала підлягає до негайного виконання, тобто вона звернута до виконання і особа вже перебуває під вартою, виконано органом досудового слідства. У разі, якщо на той момент досудове слідство не буде закінчене і справи не будуть передані до суду, слідчий вправі буде звернутися з клопотанням про продовження строку перебування під вартою або про обрання іншого запобіжного заходу. Оскільки водій вантажівки – громадянин Республіки Молдова, в судовому засіданні його забезпечили правовою допомогою та призначили адвоката. Він користувався послугами перекладача, оскільки не володіє українською. Що ж стосується потерпілих пасажирів мікроавтобуса, то їхній стан нині медики оцінюють як задовільний. На сьогоднішній день залишається 2 хворих в важкому стані, всім іншим значно краще. 2 вже пацієнтів переведені з реанімаційного відділення в хірургічне. 2 хлопчиків наразі в задовільному стані взагалі. В цілому динаміка всіх пацієнтів, всіх хворих, які поступили з цієї аварії, позитивна. Одна жінка і один чоловік нас ще залишається в важкому стані. Стан важкий, але стабільний, він не загрожуючи життя. Більше половини боргів за газ на Хмельниччині накопичив шепетівський теплопостачальник ТОВ «Енергоінвест». Наразі за блакитне паливо товариство винне «Нафтогазу» близько 67 мільйонів гривень, повідомляють в управлінні житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Опалювальний сезон у Шепетівці таки почався, втім, за словами самих жителів, батареї гріють погано. «Енергоінвест заборгував великі кошти, там 67 мільйонів боргу, а в нас по області 113 мільйонів. Тобто більше половини боргу один підприємець, цей «Енергоінвест», заборгував за газ державі від всього боргу області. Вони приймають, розробили графік, що заборгованість, то, що ми їх просили, вони це зробили до 2020 року. А опалювальний сезон в Славуті й досі не можуть розпочати. Причиною затримки подачі тепла називають борги, хоча вони значно нижчі, ніж, приміром, у Шепетівці. Гроші тут винні і населення, і підприємства. Чому склалася така ситуація та коли стануть теплими батареї, в оселях Славутчан коментує міський голова. Головна причина в тому, що на сьогоднішній день держава заборгувала комунальному підприємству 2 мільйони 200 тисяч. Але в нас є вимоги Хмельницькгаза, значить через рішення суду, що ми должны 646 тисяч гривень. І не закриваючи ці борги держави, ми не можемо на сьогоднішній день, на превеликий жаль, погасити цю заборгованість. Ми сьогодні залишилися десь заручниками. Хоча ми говоримо і прекрасно знаємо, що є міста, які мають там десятки мільйонів сьогодні боргів і отеплення. Ну, ми рішимо. Я думаю, що ми з керівництвом області знайдемо порозуміння. Більше половини подолян вважають себе бідними. Серед основних причин – безробіття і мізерна заробітна плата, а ще хвороби та низький рівень життя загалом. В Міжнародний день боротьби із злиднями ми вирішили поцікавитися, чи добре живеться подолянам та на що вистачає кревно зароблених, дізнавалися наші кореспонденти. Комунальні
ліки, ну, звичайно, утримання автомобіля і такі необхідні платежі, які сьогодні конче необхідні кожній сім'ї. На неділю їх вистачає і все. А далі я не знаю, що це має бути. І кращого ми не чекаємо зовсім. Ну, середня заробітна плата має вкладати десь 7-8 тисяч, не менше, з такою ціновою політикою. Якщо раніше я міг купити за ті самі гроші і відкласти, і ще щось собі купити, і на сім'ї, на дітей потратити, а зараз вже не вистачає. Чому низькі такі доходи? Ну, напевно, політика попередньої влади, різка девальвація національної валюти. Так в нас якось в державі вже протягом багатьох років. Менше 200 доларів США – саме така середньомісячна зарплата не лише на Хмельниччині, а й по всій Україні. Це чи не найгірший показник серед колишніх республік Радянського Союзу. За дослідженнями Українського інституту майбутнього, менше отримують лише в Таджикистані. Хоча на момент здобуття незалежності наша країна мала найбільший потенціал для розвитку, однак реалізувати його і досі не зуміла. Ні спільнота, значить, ні нова еліта українська, значить, вони не змогли сформулювати нові орієнтири. Не з'явилося якогось лідера. Ну, а весь український соціум, значить, сказав, що ось тепер ми вільні і будемо жити як хочемо. І ми почали тягнути кожен до себе, кожен свою сторону, значить, кожен стараючись працювати на себе, забувши абсолютно про те, що тільки в соціумі людина сильна. Майже 80% населення України опинилося за межею бідності. Українська економіка і далі продовжує деградувати, а люди почали просто звикати жити в злиднях. Експерти радять нарешті взяти відповідальність на себе, бо лише в такому випадку може з'явитися середній клас. Це свідомі українці, які зможуть впливати на розвиток держави. Я, можливо, сиджу на якійсь там маленькій зарплаті, і я міг би заробити трошки більше для своєї сім'ї. Але оця зона комфорту, тобто мені так комфортно. Я сиджу, я можу скаржитись на державу, я можу скаржитись на кого завгодно, але я ніколи не візьму відповідальність за своє життя. Треба розширювати зону комфорту. Попробуйте зробити ще щось, може вам вдасться. Разом з тим, не варто забувати і про звичайні речі, радять психологи. Це любов, турбота чи навіть посмішка. За них не потрібно платити, та вони можуть зробити вас багатшими. Надія Драганчук, Андрій Лазарук, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Ви дивитесь «Подільську панораму» і далі короткий анонс наступної частини програми. Про брендову Хмельниччину. Який логотип стане торговою маркою області? 9 хлопців у одній коробці хмельничани врятували від голодної смерті цуценят і тепер шукають їм господарів. Спорт. До Хмельницького повернувся професійний футбол. 9 у квартирі, не рахуючи кота. В звичайній хмельницькій Хрущівці зараз живуть 9 цуценят, матір яких отруїли одразу після їхнього народження. Прихисток маленьким собачатам дало подружжя Роман та Христина. Хмельничани вже більше 2 тижнів вигодовують цуценят та мріють знайти тваринам гарних господарів. Джордж, Рокі, Ватсон, Дартаньян, Лакі, Боцман, Біляк, Циган та Умка. 9 хлопців у одній коробці. Їхню матір отруїли майже одразу після пологів. Врятував цуценят від голодної та холодної смерті продавець речового ринку хмельничанин Роман Карп. Якось проходжу біля одного ряду, чую, кричать. Потім проходжу ще раз, знову кричать. Потім кричать вже дуже сильно. І ніхто щось не збирається їх звідти діставати. Вже ринок майже закрився, але там довелося, щоб до них дістатися, то розібрати трохи обшивки. Врятували та вже не змогли розлучитися. Відтоді цуценята живуть у квартирі Романа та його дружини Христини разом з 3-річним котом Лучиком. Годували їх спочатку з піпетки, спеціальною сумішю. Тепер 3-тижневі собачата п'ють із соски козяче молоко. Христина навіть розробила спеціальний графік годувань. Це Дартаньян? Це Дартаньян. Дартаньян? Він чернявий такий, у нього біла борідка така от гарна. Він дуже розумний. Роман та Христина незабаром самі стануть батьками та сподіваються, 9 собачат знайдуть своїх господарів та стануть їм вірними друзями. Дуже ми хочемо, щоб в них були дуже добрі господарі, бо вони дуже вірні собаки, дуже люблячі, слухняні, і вони дуже хочуть жити.
Всі, хто мають змогу взяти цуценят до себе, можуть звертатися за телефоном, що на екрані. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску. У Хмельницькому таки буде справжній зоопарк. Жителі міста підтримали петицію до міської влади і зібрали необхідну кількість голосів. Отож, тепер депутати мають виділити земельну ділянку під звіринець. Досі на екзотичних тварин можна було подивитися в парку імені Чекмана, там працює зоокуточок. Ще один приватний і безкоштовний організував у Хмельницькому дресирувальник Сергій Палюхін. Сучасний великий зоопарк зголосився побудувати місцевий підприємець. Питання тепер лише в тому, де він розташується. За словами експертів, для створення зоопарку треба не менше 2 гектарів землі і бажано, щоб він розміщувався подалі від міста. Для зоопарку потрібно, щоб він був повноцінний, красивий зоопарк. Ну, це потрібно місце, це потрібно розширення. Тобто не йде мова навіть про гектар землі. Наприклад, на хижу тварину, там лев, ведмідь і тому подібні, рись, тигр. Має бути мінімум 30 квадратів на одну особу на вигульний майданчик. Тобто, якщо це там сидить 2 тварини, це мінімум має 60 квадратів бути. Парк, звичайно, повинен бути, тому що дітям це в радість. Вони приходять сюди, вони бачать, як тварини ростуть. Можна зробити як приватний заклад, але держава повинна все одно допомагати таким людям, які намагаються в нашому місті створити такі куточки для того, щоб наші діти могли бачити, наприклад, тих самих левенят вживу, а не тільки по телебаченню. Ну і громадськість сама може так само допомогти тими самими пожертвами. Хмельниччина відтепер має власний бренд. Нагадаю, його визначали протягом 2 місяців жителі області шляхом інтернет-голосування. Обирали із 4 варіантів, розроблених київськими фахівцями. Який саме логотип стане торговою маркою регіону? Про це дивіться вже за мить у сюжеті. Голосування за бренд області стартувало у середині серпня і тривало 1,5 місяці. За цей час подоляни мали змогу обрати 1 із 4 варіантів, який найкраще презентує Хмельниччину. У голосуванні участь взяли 1159 краян, а перемогу здобув логотип «Самобутність». Він відображає культурно-історичну компоненту Хмельниччини і є, я б сказала, таким результатом і виконанням нашої стилістичної української вишивки. Він символічно зображає перехрестя, те, що в нас стоїть закладено в самому слогані перехрестя стихій та історій. Він відображає багатий світ, різноманітний і первозданний природний світ, так як там земля, сонце, вода, повітря. Саме цей логотип зображатимуть на різноманітних сувенірах. А ще ним маркуватимуть вказівники та продукцію підприємців області. Використовувати його можна безкоштовно. Ми розраховуємо на те, що саме розробники цього нашого бренду, вони попрацюють над самим брендбуком, який ми потім розмістимо на нашому сайті. І після того будемо просто закликати всіх підприємців, людей, які працюють в туристичній галузі, тобто будь-кого, хто хоче використовувати цей бренд, щоб популяризувати нашу Хмельниччину. Уже невдовзі бренд використовуватимуть у рекламних кампаніях, розвиваючи туристичний потенціал області. Ініціатори створення логотипу переконані, він дозволить виділити Хмельниччину серед інших областей та зробити її привабливішою не лише серед туристів, а й закордонних інвестиційних партнерів. Вихідними в обласному центрі відбувся перший на Поділлі фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики». На святі краяни охоче куштували традиційні подільські смаколики та смачні страви з меню кожного ресторану-учасника. А ще для гостей фестивалю наготували цілий казан борщу, його роздавали безкоштовно та кожен, хто скуштував борщ, мав змогу долучитися до благодійності. Скільки вдалося зібрати коштів та на що вони підуть, розповідає представник благодійного фонду «Карітас» Сергій Бабій. Ми змогли отримати 1341 гривню з даного борща. Дані кошти планується втілити в забудову соціального центру саме для особливої молоді. Це мають бути дітки та молодь. Чому ми говоримо молодь? Тому що це будуть люди і старше 18 років. На даний період часу у нас в місті взагалі немає закладів, які б займалися з такими молодими людьми, тому вони в основному сидять по домівках. Ми хочемо це переламати. Ми хочемо створити такий простір, де б вони могли розвиватися, спілкуватися, бути активними учасниками громади. Це що стосується саме молоді. Якщо брати діток, то це, звичайно, заняття в сенсорних кімнатах, це організація сенсорної кімнати, це організація якихось фізичних
тренажерів, скажімо так, які є важкодоступними, або якщо вони є доступними, то вони є дорогими у нас в місті. В обласному центрі знову звучатиме авторська пісня. Тут вируватиме музичний фестиваль «Вальс Бостон». Конкурс започаткував 11 років тому клуб авторської пісні Хмельницького. Цьогоріч свято триватиме 2 дні. На фесті глядачі зможуть насолодитися піснями знаних на Хмельниччині бардів та поетів, а також відкрити нові імена. Розпочнеться фестиваль 20 жовтня о 17 годині у концертній залі Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Вхід буде вільний. Відмінений матч. 2 перемоги, 9 поразок і 1 нічия. Ось такі здобутки Хмельницького клубу «Поділля» у 2-й лізі чемпіонату України з футболу. За 14 турів змагань команда поповнилась новими гравцями і отримала нового головного тренера. Останній місяць для «Поділля» був непростим. Команда змінювала місце тренувань і була вимушена грати домашні матчі на виїзді через реконструкцію стадіону «Поділля». Цими вихідними професійний футбол повернувся до Хмельницького разом із перемогою місцевої команди. Низку поразок Хмельницького «Поділля» в 2-й лізі чемпіонату України з футболу перервав матч з Івано-Франківським «Тепловиком». Гра закінчилася з рахунком 2-1 на користь хмельничан. Чорну смугу, чорну серію із 5 поразок. Соскучили за таким стадіоном, за ігрою на такому полі, тому що давно ми тут не грали, місяць вже почти пройшов. І от тому, думаю, виграли. На час матчу «Тепловик» знаходився на 8-му місці в турнірній таблиці змагань. «Поділля» ж замикало її. Було не так уж і трудно. Суперник багато дозволяв грати. Моменти у нас в цій грі з'явилися, хоч у нас їх буває в обрез. А в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали. І от прервали цю, можна сказати, чорну полосу. Повезло нам однозначно, як пенальті не забили. Я думаю, якщо б забили, то зовсім інша була б картина. І зігрались. Ми в кожній грі хотіли побіждати, але в цій нам більше повезло. І я думаю, що в дальнейшому ми будемо старатися побіждати і грати так же само. Після 14-го туру чемпіонату «Поділля» має 7 очок і залишається на останньому місці серед 17 команд-учасниць. Та попри таке турнірне становище, кажуть у клубі, після перемоги гравцям стало легше психологічно. Востаннє «Поділля» вигравало в кінці липня, коли стартувало в 2-й лізі. Хороший у нас молодіж підростає, треба час. От. Уступаємо, звісно, в фізичних кондиціях, тому що у суперників більше, как вам сказать, так, мужики уже играют, и нашим 18-летним, 17-летним ребятам немножко тяжело против них. Проигрываем очень много единоборств, которые приводят к взятию наших ворот. Вот. Это надо время. Время, чтобы они окрепли. Завдання в Хмельницькому клубі залишається незмінним – піднятися вище в турнірній таблиці змагань. Задля цього, як і раніше, працюють на витривалість. Без фізичної підготовки нічого не буде, не тільки в футболі. І, учитывая молодий возраст команди, цьому треба уделяти велике увагу. Якщо у нас опитні ігроки, вони фізично здорові, їх тільки треба підтримувати, то молодим ігрокам це дуже необхідно. Задача, понимаете, не перегрузить, подвести в оптимальном состоянии к игре. Пока, вот, если учитывать эту игру, я думаю, немножко удалось. Ну, посмотрим, что будет дальше. Наступний матч Хмельницьке «Поділля» зіграє на виїзді проти одеської команди «Реал Фарма». Ярослав Антошевський, Юрій Чорний для інформаційного випуску. І наразі це все, про що хотіли розповісти журналісти телеканалу «Поділля Центр». Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе. Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це 5-поверховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку 1- та 2-кімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стенами. Опалення кожної квартири –
індивідуальне з монтованим газовим котлом, металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.